хай би заволодіти. Друзі, трішечки є враження так, що дивно на арені в Краматорську. Це не враження, це наслідки лазерного шоу. Зараз завдяки вентиляції все це розвіється. Хто на Лігу чемпіонів до Київського палацу спорту ходив, той знає, що перед лазерним шоу, також на матчах Донбасу, наганяють. Ну що, ось і Краматорськ дійшов до воріт Макарова. Чого боятися, але агресивно достатньо пресингує Донбас. Від спрукця тікає його опонент. І з незручною кидок блокується, добивання немає. Ну що, дивимося, як Краматорськ під завісу періоду розпорядиться вилученням Микити Жульдікова. Саме він зараз за блокування. Сидить на лаві, і Краматорськ відкриває рахунок. Ось він, перший гол Суперліги. Дивимося ще раз, ось цей невідпорний кидок. І автором першого голу в Суперлізі стає захисник Гліб. Заворіт Труса, що передача тут, а Фелікс Морозов трішки не там перебував. Йому кидати було б незручно. Макаров виходить за ворота і веде точну передачу на пересунька. І пересунько кидає і забуває Олександр Пересунько. 1-1. Ну і далі йдемо. Часу є достатньо у Донбаса, щоб реалізувати цю більшість. Трус перед собою, порожній кут, і забиває Донбас. 2-1. Клуб був в хокейній лізі чемпіонів. Закинув саме він, автор першого Донбаса на груповому етапі. Ну що, програвши перший період 0-1, зараз в другому Донбас повів 2-1 у Павла Медведєва, Віктор Туркін і Олександр Пересунько в асистентах, а тут Гатіс Спрукс 3-1. Скільки ж часу пройшло? Ну що, у Пересунька вже гол і дві передачі в усіх трьох шайбах. 88-й номер Донбаса. Нападник, кандидат збірної України, гравець збірної України, уже він встиг. Ну що, кидає Пангелов, Юлдашов і забиває, 4-1. До сирени залишалось Пангело Юлдашев, автор голу. І Олександр Пересунько знову в асистентах. Так само, як Павло Медведєв. Фантастичний період від Олександра Пересунька. Гол та 4 очки. Так, площі поза грою немає. Там встиг Шишляніков Ковзан поставити на синю лінію. Знову заворіт Труса. Передач, хороший пас, і ще пас, гол! 5-1, Трус не встигає приклеїтися до стійки, Андрій Сігарьов.
відкриває лік і своїм особистим голам в суперлізі. Так, просто не встиг переміститися Трус. І між ним та стійкою Сігарьов закидає шайбу. Ну що ж, за 7 хвилин з невеличким хвостиком отримує можливість Донбас пограти у більшості. Шайба! Шайба ворота купиняється! Ой-ой-ой-ой, у меншості! Микола Столяренко, 2-5! Впевнено, зіграв Донбас, приїхав і зробив свою чорну справу для оборони команди Павла Мікульчика. Ну, схоже, так як від Сігарьова Трус пропустив, так само. Ну і зараз ще одну розжине. Ох, втрата яка! Ох, втрата яка у Краматорська! Ну, можна сказати, що... от. Символічний підсумок матчу пропускає після цієї втрати все ж таки Краматорськ. Олег Шишлянніков забиває, друге очко своє він набрав. Під поперечину відправляє шайбу Олег Шишлянніков. Віктор Захаров і Віталій Андрейків. В асистентах Олега Шишлянікова. Шайбу закинув Олег Шишлянніков.